Во время торжественных мероприятий ко Дню Победы в столице Украины произошли столкновения. Конфликт возник из-за советских лозунгов, символики и хода так называемого «бессмертного полка». У метро «Арсенальная» прошло два митинга: акция так называемого «бессмертного полка» и другая акция «смертного полка», которую провели активисты добровольческого движения ОУН. ОУНовцы блокировали памятник в парке Вечной Славы, чтобы участники марша, которые, по их мнению, являлись пророссийскими, не смогли возложить цветы. Дивіться, совєтська символіка, яка заборонена. Якогось партії старший сержант. Муж у меня инвалид первой группы, первой войны, боевых действий. И я считаюсь вдовой. И если я надела ленточку, это память моего мужа. Я ее не сниму. Я надела медали, но ленточку я не сниму. Вот, это давал нам Ющенко, а вот это давал нам Янукович Віктор Федорович, наш президент. Я не дозволю, щоб ходив безсмертний полк, який спродуцірований в Москві, і ходив, прикривався загинувшими українцями. Тут ходив по Києву, провокували людей на протистояння. Є День пам'яті всіх українців, які загинули. Ніякої московщини не має бути. Чому? Тому що Москва зараз загарбник. Вони забрали Крим і мучать там українців, і мучать кримських татар. І зараз вбивають нашу молодь українську в Донбасі. 25 активистов ОУН, задержанных вчера, обратились в больницу. По состоянию на 16:30 один из активистов ОУН находится в СИЗО. Других отпустили, двое остаются в больнице. О состоянии одного из них узнавали наши журналисты. Активистов задержали вчера после столкновений с участниками бессмертного полка. Спочатку львівська міліція блокувала сам вхід на вулиці. Не давали нам виходити на двір. Потім беркута піднялися до офісу, ми зайшли в офіс, забарикадувалися там. Вони почали виламувати двері. Щось близько 3 годин вони ламали ті двері. До того, коли вони виламали ті двері, вони залетіли і почали бити без розбору. Хто попав під руки, того й били. Ми стояли, тримали двері. Потім вони вирвалися, почали бити. Я почав закривати голову руками, як міг. Вони повалили мене лицем на пол, один став на спину, топтався по спині, груди болять дуже.